Ураган розгромив рятувальник і пробився до 1/2 фіналу. У вирішальній грі на франківському паркеті, яка відбулася 23 квітня, господарі розпочали зі швидкого голу. Цього разу влучний удар в активі Фаронюка, що вдало замкнув передачу від шведа. 1-0. Звичайно, швидкі голи допомагають, трохи розслабляють і дають позитивні емоції, що вчора, що сьогодні дуже добре, що вдалося нам забити швидкі м'ячі, на відміну від матчу в Сумах, де не змогли. Тому це нам дуже допомогло. І справді, ближчими до взяття воріт були саме господарі після ударів Корсуна, Фаронюка та Шведа. Утім, більше голів у першому таймі вболівальники драконів не побачили. Після перерви рятувальники заграли активніше і ледь не зрівняли рахунок. Але їх удари прийняв на себе каркас воріт. Удача, безперечно, сьогодні була з нами. Рятувальник хоча й мав менше, ніж ми гольових моментів, але ці гольові моменти були настільки реальні для голу. І тричі каркас воріт був на нашій стороні, і ця удача сьогодні була з нами і не дозволила їм зрівняти рахунок. А от у драконів чи не перша гостра нагода завершилася голом, а Бакшин дало завершує розіграш кутового – 2-0. Далі більше. На 34-й хвилині Масевич, обігравшись з Фаранюком, увігнав круглого у нижню шістку. Під завісу матчу гості перейшли на гру з п'ятим польовим, за що майже одразу були покарані. Микола Грицина зі своєї частини майданчика підбив переможні 4-0 на користь Урагану. Вважаю, все ж таки, сьогоднішній результат закономірним, тому що ми більше створили моментів, більше атакували. Знов-таки реалізація не дозволила нам довести матч до більш спокійного, але воно і в тому гарна гра воротарів, рятувальника та, безперечно, та самовіддача, яка була сьогодні в них. Хочу подякувати нашим гравцям за те, що вони сьогодні і вчора відчули ту відповідальність, яка є перед командою, яка ставить перед собою максимальні задачі і втілили ті наміри, які в нас були при підготовці в 2 перемоги. Отже, за підсумками матчів 1/4 фіналу екстраліги було визначено 4 учасників півфінальної серії, якими стали Ураган, Столичний Хіт, Львівська Енергія та Кардинал Рівний Стандарт з Рівного. Таким чином, за путівку до фіналу посперечаються кияни та львів'яни, а на драконів очікує протистояння з рівнянами. Хороша команда грає в комбінаційну гру, таку тікі-таку. Будемо готуватися з повною серйозністю до них, тому що це суперник ще серйозніший, Кардинал ще не був в півфіналі. Я впевнений, що вони будуть налаштовуватись повною серйозністю. У нас з ними завжди тяжкі матчі, тому будемо готуватися повну силу, віддаватися на майданчику, на тренуваннях. І я надіюсь, все буде добре. Півфінальна серія триватиме до 3 перемог однієї з команд. Стартові матчі серії Ураган зіграє 6 та 7 травня в Івано-Франківську, а 13 травня запланований матч номер 3 у Рівному. У випадку, якщо переможця не буде визначено за підсумком 3 матчів, 14 травня суперників вдруге зіграють у Рівному. Якщо ж для визначення переможця знадобиться 5-й поєдинок, він буде зіграний 17 травня в Івано-Франківську. Прикарпаття перемагає в Полтаві. 22 квітня на полтавському стадіоні «Молодіжний» зустрічалися 6-та та 5-та команди групи вибивання «Вібет» першої. Команда господарів підходила до матчу у гарному настрої після перемоги над Маріуполем. Натомість Прикарпаття на старті весняної частини здобуло тільки 2 очки, двічі зігравши в нічию з Гірником Спортом та Скоруком. Франківці досить несподівано вже у дебюті зустрічі відкрили рахунок. Андрій Хома змістився з флангу в центр і влучно пробив у ближній кут. 0-1. Для 21-річного нападника це дебютний гол у сезоні. Після пропущеного м'яча домінували господарі поля, але зрівняти рахунок ніяк не могли. У другому таймі характер гри не змінився. Полтавчани атакували, а франківці сподівалися на контргру. Але у підсумку відігратися Полтава так і не змогла. Варто відзначити організований захист підопічних Рипана. Помітно, що Прикарпаття зробило висновки з попередніх матчів. Гра важка була. Хлопці молодці, дотерпіли. Все-таки в нас зараз перша перемога, з чим я їх поздравляю. Будемо готуватися до слідуючої ігри. Що по ігрі можу сказати? Не вийшло щось, бо привикали до поля футбольного. Тим більше у нас зараз багато футболістів відходять від травм. Я маю в виду, що це додають. Так що стараємося. Дожали ми до кінця. Все рівно радує те, що ми зіграли на 0. Ззаді забили,
дотерпіли і виграли. У інших матчах звітного туру Чернігів вдома переграв «Дінас» 2-1, «Скорух» був сильніший за «Маріуполь» 1-0, а «Гірник Спорт» з таким самим рахунком несподівано обіграв «Буковину». У четвертому турі команда Олега Рипана зіграє вдома проти Чернігова. Матч заплановано на п'ятницю 28 квітня. Разом до перемоги. Гравці футбольної академії Прикарпаття змагатимуться у формі з брендуванням «Сун» Івано-Франківськ. На товариську гру вони вийшли у формі з логотипом волонтерської ініціативи, щоб власним прикладом надихнути інших усіляко підтримувати українських захисників. А відтак футбольна академія Прикарпаття стала новим партнером координаційного центру допомоги військовим «Save Ukraine Now». Основна мета діяльності академії – це пошук футбольних талантів, а ще підготовка до виховання висококласних спортсменів. Та нині мають ще одну місію – промоцію ініціативи, яка забезпечує необхідним військових з Прикарпаття. Тож до кінця сезону гравці змагатимуться у футболках із брендуванням «Сун». Деякі тренера зараз нашої академії відповідно служать, і напряму ми знаємо про потреби саме військових в волонтерській підтримці. Тому ми вирішили відповідно долучитися до партнерства і стати партнером координаційного центру «САН». Ну, цим самим показавши приклад, особистий приклад, що можна на будь-якому рівні долучитися до перемоги. Дуже приємно, що в такий важкий час футбольна академія Прикарпаття може долучитись до доброї справи, якою займається координаційний центр «Save Ukraine». Хочу, щоб всі люди зараз донатили кошти на потреби наших військових та допомагали їм. Радіють новому партнерству і у координаційному центрі. Ініціативу створили ще у перші дні повномасштабного вторгнення. За цей час волонтерам вдалося залучити понад 2,2 мільйона доларів. Та кожен завершальний збір переростає в нові. Адже потреби військових не зникають, тоді як кількість донатів помітно зменшується. І додають, сьогодні кожна гривня працює на перемогу. Нам дуже важливо зараз, щоб поштовх до філантропії, до благодійництва не згасав. Зараз нашим прикарпатським хлопцям дуже важко на передовій, і вони потребують нашої допомоги. І це гарний приклад, коли спорт допомагає у цьому, допомагає в поширенні ініціативи благодійного фонду, допомагає в тому, що про нашу ініціативу буде знати більше людей, це привертатиме увагу, це нам допоможе якомога більше зробити для наших захисників. Попереду тісна співпраця та нові благодійні акції. До слова, це не єдиний спортивний клуб, який підтримує Save Ukraine Now. Окрім футбольної академії Прикарпаття, партнерство із координаційним центром допомоги військовим задекларував і народний футбольний клуб «Ураган». Стали відомі суперники команди Юрія Процюка на етапі жіночої світової ліги у Азербайджані. Міжнародна федерація баскетболу опублікувала склад учасників другого етапу змагань жіночої світової серії з баскетболу 3x3 у азербайджанському Астарі. Серед 11 команд-учасниць є і збірна України 3x3. Команда Юрія Процюка саме в Астарі дебютує на змаганнях. Українська збірна отримала 7-й номер посіву. Суперниками збірної України будуть збірні Німеччини, Китаю, Польщі, Чехії, Угорщини, Румунії, Австрії, Азербайджан, а також команди Юанда та Невчі з Китаю та Азербайджану відповідно. Згідно формату, команди будуть розділені на 4 групи, які в перший день проведуть груповий етап в одне коло і визначать учасників плей-офф, куди війдуть по 2 кращі команди з групи. У другий день змагань буде зіграно плей-офф чвертьфіналів з олімпійською системою. Склад груп буде визначено пізніше. Андрій Менів, Андрій Гаргара, канал 402.